Лапашенька, набирай, Игорь, шерши уйдешь! Ну, мой, я кого-то в тему пишу, я не знаю! Один в один буде бати! Та, Діми! Браво! Хорош, давай, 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 Дава, сальто! Важно! Хорош! У меня один. Гуляй, свободно. Две! Даня! Вот за мной, развертай! Хорошо! Тайм-аут, благо... Ну! Браво, Виталий! Як вдалося з таким великим рахунком перемогти? Ви ще в кінці матчу забили гол. Ну, настрой на цей турнір був тільки перше місце в великому кубку. В Хефелі в нас як не йде поки що, але ми будемо сильніші. А зараз тут зайняли перше місце, рахунок, наскільки я пам'ятаю, 4-0. Останній гол за мною, бусинка така маленька. І благодаться чемпіони в цьому турнірі тільки поки що. А далі буде більше. Thank you.